Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь притчу оцю: «Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре зерно на своєму полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю, і пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: «Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на тім полі? Звідки ж узявся кукіль?» Він же відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». Слуги йому кажуть: «Чи хочеш, ми підемо його виполимо?» Ні, каже, що виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. «Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом, а під час жнив я жінцям скажу: зберіть перший кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити. Пшеницю складіть в мою клуню». Ісус проповідує про Царство Боже, промовляючи завжди в притчах. Притчі є нічим іншим, як ілюстрацією, яким є Царство Боже, або як воно є засіяне і що воно означає в нашому житті. Ми вже чули притчу про сіяча, як Царство Боже, як слово, яке Господь щедро сіє в нашу землю. Царство Боже, яке зустрічається з різними ґрунтами, які по-різному відповідають на те, що Господь діє і як проявляє себе в нашому житті. Сьогодні ми чуємо іншу притчу знову про землю і знову про зерно. Але сьогоднішня притча не є про ґрунт. Якщо про сіяча – це притча про кожного з нас, які є різними ґрунтами, які приймають слово, це зерно Боже. Сьогоднішня притча є про мудрість Отця. Часом можемо запитати, чому в світі поряд є люди добрі, а є також люди злі, які часом переслідують тих, котрі чинять добро. Або часом можемо запитати саму, чому в нас самих також є поза стількома добрими бажаннями, ініціативами, нашим життям маємо стільки спокус, маємо стільки речей, які не наче є запереченням нашої віри. Тому в сьогоднішній притчі Ісус не наче показує, що і кукіль, і пшениця мають рости разом. Те добре, що засіяв Господь, воно зростає в нас. І ми маємо турбуватися про те, щоб воно могло рости. Натомість кукіль, який засіює ворог сатана зі своїми спокусами, зі своєю заздрістю до нас, є нічим іншим, як тією можливістю, щоб дозволити, щоб пшениця росла далі, а в відповідний час, щоб Господь зібрав і спалив те, що є зле, а підкреслив те, що є добре в кожному з нас. Господи Ісусе, допоможи нам, щоб зерно, яке Ти засіяв в нас, могло приносити плід. Дай, щоб ми злом або спокусами не приглушили того добра, яке цвіте і росте в кожному з нас. Будь для нас силою і відвагою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.